Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила встановити із 30 жовтня червоний рівень епідемічної небезпеки на території семи областей Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Луганської, Львівської, Хмельницької та Чернігівської. Головам обласних державних адміністрацій доручено забезпечити дотримання відповідних обмежувальних протиепідемічних заходів. Ближчим часом повідомляють на офіційному сайті Бердичева пройде засідання місцевої комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Червоний рівень піднебезпеки передбачає ряд обмежень. Зокрема, забороняється робота закладів громадського харчування, торгово-розважальних центрів, непродовольчих ринків та магазинів, проведення масових заходів тощо. Обмеження не діятимуть, зазначив на своїй сторінці у Фейсбуці міністр Кабінету міністрів України Олег Немчинов. Якщо 100% працівників та відвідувачів закладів, заходів вакциновані. Також для повністю вакцинованих громадян не діятимуть обмеження, встановлені для міжрегіонального транспортного сполучення.